будуємо десь місяць. Приїхала на даний момент остання партія вікон, 109 вікон, і на провулку Левенця ми доставляємо 4 вікна, і на цьому ми завершуємо нашу роботу. Все те, що нам було сказано зробити, поміряти, ми це все виконали, і люди всі задоволені. Нарікань у людей немає? Нарікання немає, вони дуже задоволені, тому що поміг фонд, вони не платили нічого, тому що і так коштів у людей немає. Вони дуже задоволені, що вони в теплі, і вони дуже раді цьому, що так все трапилося, що їм допомогли. П'ятницю 8 березня у нас прибула четверта партія вікон в кількості 109 штук. Наші комунальні підприємства оперативно розвантажили і розвезли їх за адресами. Сьогодні ми маємо 11:30, ця партія вже повністю змонтована по тим адресам, де вони були заплановані на доставку. Загалом, завдяки тісній співпраці міської влади з районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією та благодійним фондом «Джем», ми завершили вже роботи по заміні пошкоджених вікон. На даний момент встановлено повністю і замінено, і встановлено біля 600 вікон в тих оселях, де вони були пошкоджені в результаті ракетного вибуху.